Палки вітання усім. Вже завтра онлайн у Чернеці, і я дуже вдячний всім тим, хто приєднується до нашого віртуального бенкету. Хочу вам, дорогі друзі, нагадати, що наш віртуальний бенкет – це спілкування. Тому ставте свої запитання навіть наперед, і коли ми будемо з вами віртуально і онлайново спілкуватися, то я буду відповідати на ваші запитання. Пам'ятаємо, що у нас 4 гостя, ви знаєте, які гості, ставте запитання теж до них, вони теж будуть відповідати. Наперед ставте запитання і протягом самого бенкету. Також наш бенкет, ви знаєте, ще також це онлайн дегустація прекрасних вин. У нас будуть 4 позиції, 4 прекрасні позиції. 2 позиції – це будуть вина рожеві, рожеве вино Land of Basarabia, називається Giovanni, ось, і це Cabernet Sauvignon, сам виноград, прекрасна рожева, я його вже куштував, і раджу вам куштувати, якщо у вас є змога це вино десь дістати, ви беріть його, ставте на стіл, і коли ми з вами будемо онлайново спілкуватися, ми його будемо і дегустувати з вами разом і обмінюватися з вами відчуттями. Також буде рожеве вино «Країна мрій» «Піно Нуар». Це моє авторське вино. Ви його, я думаю, сподіваюся, теж знаєте дуже добре. Теж, якщо є змога, ви його поставте на стіл. Ці вина рожеві, вони прекрасно підходять до сирів, до паштетів, до пасти, до фруктів, ну і ну, до всяких фільтіпьорстових таких наїдків. От, також буде у нас 2 червоних вино, вина теж Land of Basarabia, вино називається Плесо, це вино, ну, просто топове, воно, по-моєму, в 19-му році зайняло 1-е місце по Україні. От, так що, друзі, це дуже круте вино, Мерло і Каберне Совіньон, це купаж, я його теж куштував, дуже раджу, до м'яса в будь-якому вигляді підходить. Тому що, і от тому от зараз на Маївках-Гаївках така шашвичок паті, це вино буде дуже доречно. От також буде вино Піно Нуар, моє авторське «Країна мрій». Також в кого я змога поставити на стіл. І будемо з вами обмінюватися емоційною інформацією. От, це я сказав. Добре. От, готуємось, ну, серйозно готуємось до нашого віртуального бенкету. Також я нагадую, що наш віртуальний бенкет, крім того, що ми бенкетуємо з вами, розважаємось і слухаємо прекрасну музику від мене і від моїх друзів, яка якраз на самі травневі свята буде дуже, дуже актуальна і дуже, дуже до душі припаде і вам, і мені, я просто переконаний. І також знаєте, що ми робимо благодійний внесок, і ми підтримуємо людей похилого віку, які потребують нашої допомоги. Ми працюємо з фондом «Життєлюб», і ми дуже вдячні вам за допомогу, тому що вже кошти вже надійшли в фонд «Життєлюб», і вони вже надійшли на пайки людям похилого віку. Всім здоров'я, щастя, міцного, потужного імунітету до небес, і до завтра. Щиро, Олег Скрипка.